Сімейна медицина Покровська за рік прийняла близько 6,5 тисяч хворих на ковід. І більше 2/3 з них лікувалися амбулаторно. При нестачі 7 спеціалістів в пандемію кожен лікар оглянув у 4 рази більше хворих, ніж передбачено нормою. Такі пацієнти, к сожалению, требовали очень к себе пристального внимания, несмотря на то, что нагрузка на врача в день была и до 70 пациентов, но врач справился, несмотря на свое личное время. Электронную медицинскую документацию ввели, ввели пациентов в телефонном режиме и в выходные, и праздничные дні. Сімейна медицина займалась лікуванням за більшого своїх пацієнтів. Лікарі ж інфекційного відділення рятували мешканців з усієї Донеччини. Покровське ковідне відділення першим в області заповнювалось пацієнтами. І все тому, що тут є безперебійне постачання кисню. У нас найтяжчі пацієнти. Іменно із-за того, що у нас свій кислород. Спасибо, опять же, Мединвесту в даному випадку. Да? Вот. От того, що мы всегда были обеспечены базовыми лекарствами, которые у нас требовались. И в конце концов вся вот эта слаженная работа, она привела к тому, что основная масса пациентов все-таки оказалась вылеченной, выписанной. И очень многих мы все-таки и смогли положить и оказать им эту помощь необходимую. Під час останньої ковідної хвилі у Покровському відділенні постійно працювало від 6 до 8 апаратів ШВЛ. Тут і сьогодні при максимальному спаді по області до 20 хворих на ковід. А за рік у відділенні проліковано 1648 осіб. 381 з них померла. В місяць виписували, да, виписували больних по 250, по 280 чоловік. Тобто, якщо от в общій сложності сложить, за цей період пройшло, наверное, чоловік 800. Через нас уже в выписанном состоянии, ну, к сожалению, и в умершем состоянии, надо тоже констатировать, что было много смертей, но в процентном отношении меньше, чем в прошлом году. Если в прошлом году мы констатировали приблизительно 32-33%, в этом где-то было 21%. 5 березня розпочалась вакцинація проти ковіду. Від пасивної стадії влітку ми восени перейшли до активної, коли всі прагнули щепитись коронаваком. Більшість важко погоджувалась на необхідність робити щеплення, тим не менш 1/3 населення громади нині вакцинована. На сьогоднішній день у нас провакциновано і першою, і другою дозою вакцини порядка 26 тисяч чоловік, це 36% населення. Медики Покровська впорались, не без складнощів, але найважчі ковідні тижні вони витримали. Але легше не стало, хоча всі вже знають, що таке коронавірус, і не хочуть із ним зіткнутися. Чергову хвилю підступної хвороби прогнозують наприкінці зими, початку весни.